Село Шаян – це маленьке курортне село у Закарпатті. Невисокі гори з округлими вершинами оточують місцевість з трьох сторін, залишаючи відкритими тільки східний напрямок. Тому тут сформувався своєрідний теплий, м'який мікроклімат з майже безвітряною погодою. Всім привіт! Ми нарешті приїхали у Шаян, не були тут цілий рік. І я хочу подивитися і вам показати, як він змінився за рік і що тут можна робити у жовтні, чи холодно, чи тепло. Пішли разом дивитися. Незабруднене довкілля, мальовничі гори, вкриті лісами із сосни, бука та граба, озеро, силуамська купальня, в якому залюбки купаються, катаються на човнах та катамаранах діти й дорослі – це чудове місце для відпочинку у будь-яку пору року. Ось ми на Закарпатті повернули до села Шаян. Тут зробили нову дорогу. Зараз осінь, жовтень місяць. І подивимось, як виглядає Шаян восени. Хтось говорить назву села Шаян, хтось говорить Шаяни. Чесно кажучи, я не знаю, як правильно. Але ось ця гора велика, називається Великий Шаян. Там є менший Шаян, є Шаяниха, тобто ціла сім'я гір називається Шаян. Тому, можливо, тому і назва Шаян, Шаяни. Якщо ви знаєте, як правильно називається це село, будь ласка, напишіть у коментарі. Раджу прямо зараз підписатися на цей канал, бо тут повно цікавих відео та корисної інформації про відпочинок і лікування у Закарпатті. Одразу на в'їзді у Шаян вже починаються готелі, садиби невеличкі з хорошими умовами на будь-який смак. А ось справа тут є бювет, де можна купити шаянську воду, тому що тут її видобувають. Сьогодні неділя, бювет не працює, тому радимо вам приїжджати будній день до 16:00. Пам'ятаю свої емоції, коли я вперше побачила Шаян, його красиві готелі, будиночки, гори. Я думаю, що це нікого не залишить байдужими до цієї краси. Знаю, що вже багато років люди приїжджають сюди лікуватися в санаторій Шаян і залишаються задоволеними. О, цього не було ще рік назад. Побудували такі магазинчики. Зараз все з вами подивимося. Ось вже і центр Шаяну. Я думаю, що це скло. У Шаяні є невеличкі торгові центри, магазинчики. Сам Шаян невеликий. Ось так виглядає центр Шаяна. Це головний корпус санаторія Шаян. Смаколіні. Смачне місце. І так само є магазинчики. Різні. Є де погуляти. В самому центрі знаходиться ось такий готель «Ступарі» з оригінальним дизайном. Тут, в принципі, в Шаяні все дуже поряд. Класний ракурс ззаду мене. І це не Європа, це наша рідненька Україна, прекрасне селище Шаян. І я хочу сказати, що Шаян – це невелике поселення, тут всього десь до 500 прописаних душ, але дуже багато туристів щороку. І що знаходиться в центрі Шаяна? Є центр Шаяна, тут такі готелі, як Ступарі, Червона Рута, Шаянське джерело, Гніздо Голубки, Перлина Закарпаття і багато-багато інших, Літіця і так далі, Три ведмеді, їх тут просто безліч. Це ті готелі, які знаходяться в самому центрі, де знаходиться базар, де санаторій Шаян, Шаян МВД. Це два різні державні санаторії. Тому є що обрати.
Майте на увазі, що якщо проїхати кілометр більш глибше у Шаян, там є менші готелі, такі як Шаяночка, там дешевший відпочинок, там є прекрасний санаторій Карпатія з великою територією, де можна приїжджати з групами дітей та дорослих. Але там немає лікування. Сам бювет, в якому можна пити шаянську воду, яку тут добувають, є два бювети. Один платний, такий більш, знаєте, цивілізований, в який люди ходять ті, котрі лікуються в санаторіях, а другий, звичайний, для тих, хто тут проживає, вони набирають цю воду літрами, вони можуть в ній купатися, тому я вам раджу кожного дня пити шаянську воду. Але майте на увазі, що зберігати її довго не можна, буквально день-два, тому краще пити частенько прямо з джерела. Цей жовтий палац у самому центрі Шаяна достеменно невідомо, чий він, але ходять чутки, що він належить закарпатському депутату. Якщо це так чи ні, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях. Але ніколи не видно, щоб тут хтось ходив чи хтось жив. Тут зараз починається територія готелю «Червона Рута». Я вже знімала окреме відео в мене на каналі про наш відпочинок в цьому прекрасному готелі і смачному ресторані, тому переходьте за посиланням зверху. На сторінці, на екрані натискайте і подивитесь це відео про Червону Руту. Але більшість приїжджають у Закарпаття не лише помилуватися гірськими краєвидами, а ще й оздоровитися. Наша країна має одні з найбільших в Європі запасів мінеральних вод, та найціннішими по праву вважаються карпатські. У десятку найвідоміших поряд із Трускавецькими, Моршинськими джерелами, Голубинським родовищем, родовищем курорту Шкло, Плоськівським, Свалявським, Новополянським, Полянським родовищами спеціалісти ставлять шаянські води. За часів Австро-Угорщини шаянську воду возили до європейських столиць та подавали до імператорського столу. Комплекс «Червона Рута», він має і готель, і ресторан, і відкриту територію, де можна зайти і подивитися, як все красиво. Ось там спа-комплекс і різні будиночки в різному стилі. Ось такий смачний ресторан. Далі вже починаються будиночки, ось ця башня, це вже готель «Перлина Закарпаття». Тут хочу показати, протікає річечка, і територія Червоної Рути продовжується, ось такі гарні будинки. Більш детально подивіться в моєму відео, яке називається «Червона Рута, Шаян». Традиційно шаянськими водами лікують гастрити та виразки шлунка, особливо з підвищеним рівнем кислотності. Що тут лікують, більш детально зможете прочитати в описі під цим відео. Зняти житло можна тут у приватному секторі, міні-готелях і котеджах та великих відпочинкових комплексах та санаторіях. Лікування, консультації та процедури можна замовити додатково, безпосередньо прийдучи в санаторій. Якщо вам потрібна допомога з вибором житла чи розказати про цікаві екскурсійні місця, ви можете написати мені у коментарі, я допоможу підібрати. У селі Шаян є декілька схилів з перепадом висот до 30 метрів. На горі Лопош – 460 метрів. В санаторії Шаян розташований бугельний підйомник 300 метрів. Тому тут взимку можна кататися на лижах. Спуски з гір доступні для початківців і дітей. У сусідньому селі Велятино є 800-метровий бугельний підйомник. Ну, звичайно, що вони працюють, коли добряче випаде сніг. І
якщо приїдете в Шаян, я вам раджу обов'язково скуштувати шаянський хліб і кукурузний жовтий хліб. Він тут випікається в місцевій пекарні, і як на мене, він дуже смачний. Що ж цікавого є поблизу? За 15 кілометрів розташоване місто Хуст з красивими будинками у центрі та парком. Тут можна оглянути руїни середньовічного замку, а також у квітні не пропустіть цвітіння сакури, а у травні – нарцисів у долині нарцисів. Так само за півгодини їзди від Шаяну є містечко Тячів. Воно знаходиться на кордоні з Румунією. І там божественний запах кави у маленьких кав'ярнях. А які там тістечка до кави? Тільки заради них варто поїхати в це маленьке європейське містечко. До Мукачева 75 кілометрів, Ужгород 120 кілометрів. Там є свої середньовічні замки. До того ж, значно краще збережені такі замки, а не руїни. Та ще багато інших пам'яток. 80 кілометрів до міста Берегове. Це відомий центр виноградства та виноробства. За 20 кілометрів від Берегова знаходиться село Косонь, відоме своїми термальними водами, які перед подачею басейни охолоджують. Особлива насолода – поніжитись у цій гарячій воді взимку, в мороз. Селище Солотвино – це центр грязолікування. Він знаходиться за 45 кілометрів від Шаяну. А ще є водоспад Шипіт, озеро Синевір, озеро Несамовити та багато-багато інших цікавих туристичних об'єктів поблизу Шаяна, куди можна поїхати з дітьми. Про них дивіться у моїх минулих відео. І поділіться у коментарях своїми улюбленими місцями. Якщо ж вам сподобалося це відео про Шаян, ну ви вже знаєте, що потрібно натиснути, щоб я це побачила. Дякую всім за перегляд!